Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, в результаті таємних перемовин президента і уряду з Міжнародним валютним фондом уряд прийняв постанову про підвищення ціни на газ для населення в три етапи. Мало того, що вже провели таке підвищення, планують його продовжувати. Це штучне, економічне, необґрунтоване підвищення тарифів, яке спричиняє соціальний шок в країні. Україна на дві третини забезпечує свої потреби газом українського видобутку, причому державного видобутку, передусім «Укргазвидобування». Якщо порахувати, скільки коштує цей український газ державного видобутку, то навіть собівартість, навіть з рентабельністю 15%, з транспортними видатками, з інвестиційною складовою, з торгівельною надбавкою, з рентою, з усім цим це буде близько 5 тисяч гривень за тисячу кубів. Що встановлює уряд під диктовку Міжнародного валютного фонду? Понад 10 тисяч гривень за тисячу кубів на український газ. В результаті цього десятки мільярдів наших з вами грошей платників податків вимиваються на державного монополіста, компанію «Нафтогаз України». В результаті попереднього підвищення тарифів на газ «Нафтогаз» заробив 27 мільярдів гривень прибутку, це не враховуючи Стокгольмського арбітражу. Це наші з вами кошти платників податків, кошти пенсіонерів, кошти вчителів, кошти лікарів, які необґрунтовано виняті з ваших кишеней для того, щоб робити що? Щоб платити мільярдні премії керівникам «Нафтогаза» цим маріонеткам. Я тримаю в руках постанову, зареєстровану лідером Радикальної партії Олегом Ляшком, про повернення до державного бюджету 1 400 000 000 гривень премії, які необґрунтовано виплачені Коболєву і його поплічникам в «Нафтогазі» з наших з вами коштів. Це грабіж і мародерство. Замість того, щоб звільнити Коболєва і повернути гроші до бюджету, уряд продовжує його контракт. Це абсолютно неприпустимо. Команда Радикальної партії наполягає на негайному поверненні цих коштів до бюджету. Крім того, Олег Ляшко і наша команда наполягають на невідкладному розгляді парламентом постанови про відміну рішення уряду щодо підвищення ціни на газ для населення і замороження газових тарифів. Це абсолютно несправедливо мати європейські ціни, штучно необґрунтовано встановлені урядом, і при цьому найнижчий рівень зарплат в країні. І на цьому фоні цинічно виплачувати мільярдні премії Коболєву його поплічникам. Крім того, чого не розглядаються взагалі промислові закони? Чому не поставити антикризові закони про підвищення вивізного мита на металобрухт негайно? Чому не поставити законопроекти «Купуй українське, плати українцям» і індустріальні парки, щоб підвищити доходи українців, створити робочі місця в Україні? Ставити все, що... 30 секунд, будь ласка. Ставити все, що завгодно, окрім важливих промислових законів. Діяльність всіх гілок влади має бути спрямована на те, щоб підвищити доходи громадян, створити робочі місця для українців в Україні, підняти нашу економіку і промисловість. В цьому полягає план Ляшка. І це насправді українські економічні реформи, а не те, що пропонує влада.